Брати і сестри, увага! Давайте шум прикритимо. Значить, молодь, сестри, молоді, браття. Хористи в основному вже всі зайняли своє місце. На сцені не мають бути свобідні місця. Ви маєте пройти і зайняти остальні місця. Будь ласка, молодь, підростки, пройдіть, займіть місця ще на сцені, які є свобідні. Тому що взаді місць немає. Людей дуже багато. Так що будьте добрі, поважайте тих, кому не вистачає місця. Пройдіть, і на ваше місце сядуть старші люди, які прийдуть із залу. Вони не будуть сідати на сцену, їм неудобно сидіти старшим людям. Але вони сядуть на ваше місце. Так що, будь ласка, пройдіть. Хочу порадувати всю церкву. Да, зараз дуже тісно, мало місця. Але дасть Бог життя. І зразу після Дня подяки ми будемо робити реконструкцію. Ми вже маємо всі дозволи на перміти. Можемо забирати вже розрішення, перміт і будуватися. Так що вже всі, як казав, митерство позаді, всі переживання і трудності позаді, нам вже дають розрішення на будівництво значить, великого залу, класи, все. Так що дай Боже нам усердія, жертвенності, тому що там, де є жертвенність, набагато швидше будується все. Хай Бог поможе нам в цьому. Будь ласка, молодь, пройдіть, молодь, займіть місця на сцені, щоб освободити місця. Вибачаємося перед тими, яким не вистачає місця, які там ззаді, в самому ззаді, немає того удобства. Вибачте. Дасть Бог життя, якщо життя продовжиться, і ми віримо, що ми розширимося, і тоді буде хватить місця. Не знаю, як надовго, але хватить. На перших порах я розумію, що буде зал на 1500 сидячих місць, то місця хватить. О. Будь ласка, проходьте ще, займайте місце на сцені. Щоб під час зібрання ми вже не порушували зібрання. Браття теж, браття молоді. Там ззаді є місця. Будь ласка, зайдіть в хор взад і займіть місця взаді. Молоді браття, теж. Пройдіть там, де проповідники, теж є місця. Брати, заходьте. І сестри теж молоді. Проходьте ще, займайте місця. Будьте послушні. Не тому, що нам так хочеться, а тому, що так треба. Так потрібно, молодіж, зрозумійте. Сестрички, з лівої сторони від мене, будь ласка, пройдіть, будь ласка, займіть місця ще в хорі. І тут біля нас, біля проповідників. Ну, да. І хто там ззаді в вестибюлі, ви можете пройти на ті місця і зайняти місця, які освобождають молодь. Сестри, ще декілька місць є субідних. Будь ласка, пройдіть. Сестри, самі послушайте, давайте, проходьте, будь ласка, займайте місце. Дорогі брати та сестри, дорога церква Христова, перше за все скажемо славу нашому Господу. За даровану милість, яку Господь сьогодні дав, це ранішній час, що ми так благополучно всі приїхали на це місце, що ми можемо разом зійтися, разом прославити нашого Господа Ісуса Христа, подякувати за всі милості, блага, попросити Його благословення, шукати нашого Господа на цьому місці. Я прочитаю пару стишків і Слово Господнього, і ми будемо починати наше служіння. Але як я люблю напоминати, хай його начне Дух Святий і хай провадить Дух Святий це служіння. А ми про це будемо молитися, брати і сестри, бо нам потрібна сила Духа Святого. Нам потрібна благодать Христова, брати мої сестри. Ми не раз переживали і не два. Ми розуміємо, як нам треба зближатися з нашим Господом Ісусом Христом. Як нам треба шукати нашого Господа. Читаю 104-й псалом пару стишків. І будемо молитися. Славте Господа, призивайте ім'я Його. Возвишайте в народах діла Його. Воспойте Йому і пойте Йому. Поведайте о всіх чудесах Його. Хвалітесь іменем Його святим. Да веселиться серце ищущих Господа.
Ищите Господа из силы Его, ищите лица Его всегда, вспоминайте чудеса Его, которые сотворил, знамения Его и суды уст Его до цього місця. Брати мої сестри, ми зараз вставши, будемо молитися і будемо дякувати нашого Господа за всі милості, благ, я сказав, і просити за благословення, за це служіння, щоб Бог благословив братів, щоб це слово торкнулося моєї душі, вашій душі, щоб хор благословив Господь, щоб всіх молитвенників, щоб ми не сиділи равнодушно на цих місцях, щоб ми молилися, щоб всі разом ми з'єднилися, і я вірю, що Боже благословення буде з нами. І помолимося за діток, які підуть на ці заняття, за вчителів. Хай Бог наділить їх мудрістю, силою своєю. І Боже благословення хай буде на всіх нас. Прошу всіх, піднімемося і будемо молитися, славити Господа. Алілуя тобі! Алілуя тобі, наш Спасителю, дорогий! Рамана пітана мене глауде! Рамана пітана мене уделейде! Алілуя! Слава тобі, Господь! За милость, за любов, ласку, доброту тобі, слава! Тобі подяка, тобі, алілуя! І буди достойний слави! Ти достойний честі! Алілуя! Тобі, Господь, о, Рамана Блауде, Глемалауде, я дякую тобі, що ти привів нас на це місце, Господь, де ми разом можемо славити ім'я Твоє, Господь, де ми разом можемо прославляти ім'я Твоє, Господь, алілуя тобі, Рамана Блауде, ібо я вірю, що ти є на цьому місці, Господь, арбітра Рамана Блауде, перше, чим ми прийшли, Господь, ти прийшов, слава тобі, Господь, алілуя, ібо ти собрав, як пташка пташенят під крилля свої, щоб зігріти своє є теплотою. Алілуя тобі, Господь! Слава тобі, наш Спасителю, дорогий! Ми просимо милості Твоєї, ми просимо благословіння Твоєго, Господь! Благослови це служіння, Господь! Дух Святий, Крамана Глауде, відкрий це служіння, провадь це служіння від початку до кінця, Господь! Благослови братів наших, благослови співаючих молитвенників всіх! Ми просимо милості Твоєї, ми просимо благодаті Твоєї, бо так нужна сила Твоя, дай нам зіскати лиця Твоєго, дай нам зіскати сили і правди істини Твоєї. Алілуя, Рамана Флауден, алілуя, тобі слава, тобі, алілуя, бо ти достойний слави. Поможи нам благодарити Тебе, поможи нам цінити, дорожити милостями і щедротами Твоїми. Алілуя, тобі, наш Спасителю, дорогий, цей дарований ранішний час недільний, Господь. Ми дякуємо Тебе, Господь, що Ти, Господь, зібрав нас під покров дому цього, Господь, що ми можемо молитися, можемо славити ім'я Твоє, може, так, Господи, так разом всі можемо, Господі, йти в молитві до Тебе. Дай нам зіскати лиця Твоєго, дай нам шукати сили і правди Твоєї, дай нам шукати сили Твоєї, яка так необхідна для нас, Господь. Дух Святий, наповни Твоєю благодаттю, наповни силою Твоєю, благослови братів наших, які будуть говорити слово, хай вони говорять від Духа Святого, Господь. Благослови хор, благослови молитви, Господь, з'єднай, Господь Ісус, в одне серце, в одні мислі, Господь, щоб прославило сім'я Твоє, а серця наші возрадувалися. Будь з нами, благослови нас всіх, благослови діток, які підуть, Господь, в недільну школу, наділи їх мудростю, разумом, дай їм жажду молитися, Господь, бо Ти бачиш і знаєш, Господі, як, Господі Ісус, вони слабо моляться, по-нашому так сказати, Ісус, але Ти навчай наших діток, Господь, навчай наших діток молитися, Господь, щоб вони йшли до Тебе, піднімали свої ручки і кликали до Тебе, славили ім'я Твоє. Вчителів благослови, Господь, наділи їх мудрістю, Господь, наділи їх силою Духа Святого, і хай Дух Святий сам керує, управляє, Господь, і Господі преподає для діточок цю науку. Благослови всіх, і тих, які не змогли прийти на це місце, Господь, по домах, там, де біда, там, де скорб. Боже, ми на сем'ях, на руках молитви, подай милість Твою, подай помощь Твою, і подай утішення Твоє. Тобі слава, тобі подяка, вічний Бог, Отець, Син і Дух Святий по віки. Амінь. Ми всі разом заспіваємо: до Тебе, мій Боже, душею я лину. До тебе, мій Боже, душею.
І сестри, по милості Господа нашого Ісуса Христа, ми маємо цей такий чудовий ранок. Господь благословив всіх нас, оце місце наповнилось народом Божим. Давайте ми із глибини наших сердець скажемо слава нашому Богу. Ми проспівали такий чудовий псалом. Серця наші переповнені вдячністю нашому Богу. І ми щиро нашого Господа просили, щоб все було власне Його. І я хотів би поділитися Словом Божим. Хотів би прочитати деякі місця перед, із Слова Божого перед початком нашого служіння. Я читаю перше місце Слова Божого, яке записано в 84-му псалмі, із 7-го вірша. «Неужели снова не оживишь нас, чтобы народ твой возрадовался о тебе? Яви нам, Господи, милость твою и спасение твое даруй нам. Послушаю, что скажет Господь Бог. Он скажет мир народу своему и избранным своим. Но да не впадут они снова в безрассудство, так близко к боящимся Его, спасение Его, чтобы обитала слава в земле нашей». Давайте ми прислухаємося до того, що хоче сказати для нас Господь. Бо Слово Боже каже, що так близько к боящимся Його, спасение Його, щоб обитала слава, щоб Господь керував цим служінням. Нехай Господь благословить всіх нас. І читаю друге місце Слова Божого, яке записано Ісаїї, 57 глава, з 15 вірша. «Ібо так говорить високий і превознесенний, вічно живущий, святой ім'я Його. Я живу на висоті небес і во святилище, и также сокрушенными и смиренными духом, чтобы оживлять дух смиренных и оживлять сердца сокрушенных».
Так говорить сам Господь, де Він живе. Господь каже, що я живу на висоті небес, а також во святилище. Святилище – це те місце, яке посвячене для поклонення Господу. І Господь каже, що я там живу. І Господь каже, що так, також в тому серці, яке смиренне і сокрушенне серце, Господь живе в такому серці. І коли ми з вами розуміємо, що ми знаходимося в святилищі Божому, ми знаходимося перед лицем Божим, і Бог каже, що я там живу, то дивіться, що до нас говорить Слово Боже. Я читаю другий псалом із 11-го вірша. «Служіть Господу со страхом і радуйтесь з трепетом. Почтіть сина, щоб він не прогнівався, і щоб вам не погибнуть в путі вашим, ібо гнів його возгоріться вскорі. Блаженні всі, уповаючі на нього». Господь через слово своє предупреждає, нагадує, щоб служили Господу із страхом, щоб в страсі Божому ходили на кожному місці, не тільки тут у святилищі, не тільки в Домі Божому, а на кожному місці, щоб служили Господу з страхом і раділи з тремтінням, щоб раділи за спасіння. Але, кажуть, сама найбільша радість – це із сльозами на очах. І ми не один раз це переживали. Коли переживаємо велику радість, то очі наші переповнюються слізьми. Нехай би радість наша виражалася в тому, що ми відчуваємо, що наш Господь є разом з нами. Але ви знаєте, що ми з вами живемо досить непростий час. І в Слові Божому нагадується, це буде написано у притчі 16 глава, 25 вірш. «Єсть путі, котрі кажуться чоловіку прямими, но кінець їх путь к смерті». Є такі дороги, що здаються людям, що вони прямі дороги, що правильна дорога, але кінець – це путь до смерті. І ви знаєте, що ми живемо в такий час, за яке Слово Боже каже, що будуть такі люди, що вони будуть поступати по собственним своїм похотям. Будуть поступати по собственним своїм похотям і будуть робити так, як вони хочуть. І розумітимуть, що ми маємо на те право робити те, що ми хочемо. Але Слово Боже каже, що служіть Господу со страхом. І ви знаєте, одного разу Господь говорив до ізраїльського народу, і він звертався до нього і говорив так. Так, це в Єремії 6 глава 16 по 19 вірш. Це був Божий народ, який служив Господу. Але Господь дивився на цей народ і бачив, що не все так, як би Господь хотів. Так, говорить Господь, остановіться на путях ваших і розсмотрите, і розпростріть о путях древніх, де путь добрий, і йдіть по ньому, і знайдете покой душам вашим. Но вони сказали, не пойдем. І поставив я стражей над вами, сказав, слушайте звука труби. Но вони сказали, не будем слушать. І так, слушайте народ, і знай собрание, що з ними буде. Слушай, земля, вот я приведу на народ этот пагубу, плод помислов їх, ібо вони слов моїх не слушають, і закон мой отвергли. Господь звертається до ізраїльського народу і каже, що я так кажу до вас,
щоб ви остановитися, перш за все остановитися, розпитайте, роздивіться і по тому доброму путі йдіть. Але вони кажуть, ні, ми так не будемо робити. І Господь каже, я вам скажу, що далі буде з вами. І так сталося з ізраїльським народом. Дорогі брати і сестри, але ми на цьому місці з вами прийшли, щоб навчатися і Слова Божого, щоб служити Йому в чистоті серця нашого. І я якось чув між молодими людьми, вони кажуть, що в Слові Божому є написано, що все іспитуйте, хорошого держітесь. І коли я почав читати це місце Слова Божого, я знаю, що ви його добре знаєте всі на пам'ять, але за що тут говориться? Це 5 глава, 1 Фесалонікійцям. Із 19 вірша. Духа не угашайте, прочества не унічижайте, все іспитувайте, хорошого держитесь, удержуйтесь від всякого рода зла, сам же Бог міра та освятіть вас во всій повноті, і ваш дух, і душа, і тіло, во всій цілості да сохраніть без порока в пришествії Господа нашого Ісуса Христа, вірен призивавший вас, котрий і сотворить ето. Все іспитуйте. В українській Біблії написано, що все досліджуйте, хорошого тримайтеся. Ми маємо все досліджувати. Ми не іспитуємо, ми не пробуємо того, що є вредно для нас. Коли ми знаємо, що це є вредне, ми його не пробуємо. Ми туди не заходимо. Коли ми бачимо, що там написано «не влізай у б'єт», ми не заходимо туди. Ми знаємо, що там дуже висока напруга, туди не можна, там не можна бути людині. Дорогі брати і сестри, для того Слово Боже для нас нагадує, щоб ми жили так, як каже Слово Боже. Але псалмопівець Давид, він переглядав своє життя, і в 118-му псалмі він звертається до Господа в своїй молитві. І в цьому псалмові він виливає свою душу перед Господом. І я хочу всіх вас ободрити оціми словами. Нехай Господь всіх нас благословить в цей день. Нехай Господь потішить серця наші. Нехай Господь збереже в цьому світі. Я читаю 18-й псалом із першого вірша. «Блаженний, непорочний є в путі, ходящий є в законі Господнім. Блаженний, хранящий є откровення Його всім серцем, іщущий є Його. Вони не ділають беззаконня, ходять путями Його. Ти заповідав повеління Твої хранить твердо. О, если бы направились пути мої к соблюдению уставов Твоїх, тогда я не постыдился бы, взирая на все заповеди Твої. Я славил бы Тебя в правоте сердца, поучаясь судам правды Твоєї. Буду хранить уставы Твої, не оставляй меня совсем. Как юноше содержать в чистоте путь свой, хранением себя по слову Твоему. Всем сердцем моим ищу Тебя, не дай мне уклониться от заповедей Твоих. Всем сердцем, в сердце моем скрыл я слово Твое, чтобы не грешить пред Тобою. Благословен Ты, Господи, научи меня уставам Твоим. Устами моими возвещал я все суды уст Твоих. На пути откровений Твоих я радуюсь, как во всяком богатстве. О заповедях Твоих размышляю и взираю на пути Твои. Уставами Твоими утешаюсь, не забываю слова Твоего. Яви милость рабу Твоему, и буду жить и хранить слово Твое. Открой очи мои, и увижу чудеса закона Твоего. Дорогі брати і сестри, давайте ми зараз у щирій молитві підемо до нашого Господа, щоб Господь благословив всіх нас, благословив це служіння, благословив те все слово, яке Бог хоче сказати для нас. Нехай ім'я Його буде прославлене в цей ранок на цьому місці. Нехай
І з кожних уст на цьому місці несеться слава до нашого Господа, тому що Він її достоїн. І Він сильний зберегти нас у цьому світі. А Йому за все нехай буде слава. Амінь. Молимося. Господи, Боже наш, добрий Господь, добрий наш Боже, добрий наш Боже. Алілуя тобі, хвала тобі, Боже. Добрий Спасителю, алілуя, алілуя, алілуя. Хвала тобі, Бог наш, і цар наш, честь тобі, подяка тобі, поклін. О, мій Спасителю, мій добрий Господь, амінь. Ава, Отче, алілуя, алілуя, алілуя. О, бо ти добрий Господь, бо ти добрий Боже. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, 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 алілуя. Ар мене гет мене рей, бену гуд мене рай, мене гет мене ар, беде леве дравне. О, ре гуде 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 гуд мене ра, мене гет мене рей, біде ар, беде. Так, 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 вічний Боже, ар мене гет міна. Боже, ти моя сила, ти моя скала, ти надія наша. Боже, дій, ми до тебе йдемо, Господь, ти добрий Бог. Ти добрий цар, ти добрий спаситель, аж амінь, ава отче, не гере міна катмара, ай гадуру міне отеревіна, елей гадару міне гутмара, ага і гетмана, ар гадару мену голбада, ремену гатмара, аве міне гутаре міне албада, так ти каре гутар, мала гатмина, аве міне гатмана, аве міне голгур, гаде гатмина, аве міне гутаміна, так мала аве міне гутала, аве міне гутмана, так, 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 ремене гітмана, то мене гетмана, ай, бере мене гале, ар, мене гат, мене мене, отер мене, ет мене. Ти кара мене гол, бере рай мене гат, мене мене гал, бере ат мене бер, мене гара мене. Так, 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 вечний Боже, ар, мене гора, мене гут, мене мене гай мене. Ти кара мене гол, ар, бере мене гот, мене мене гат, мене мене. Ар, бере гара гут, ар, мене гай, бере мене гат, мене мене ол, бере мене гат мене. Ер, бадала гара гара гадар мену гот, бада рей, бада рам, не гел, бада. Ар, бада рей, баду гатур, ар, гада рем, не рей, бада рам, не гот, бада рем, не рей, бада. Ар, мене гет, мене рей, мене голе, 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 гетура, мене гот, мене рем, мене гет, мене. Фай, гада рей, баду рей, мене гет, маму рей, мене гет, мене рай, мене гет, мене. Ар, бада рей, гаду рей, баду гет, мене рей, бада, ар, гету, гет, мене рей, бада, гет, мене. Ай, бада гету, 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 мана ла гера гету, бере не міне. Ар, бада ла, бада гуре, гуре, гуде гут, мана ре мене рей, мана гату, бере, бада ре, бере гет, мана. О, ре мене гей, бада ла мене гут, мана ре мене гел, мана гату, мана ре мене гут, мана ре мене гер міне. Ар, бада ла, рей, ре мене гут, мана так, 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 вечний Бог. Амінь, ава отче, алілуя, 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 ре мене гут, мана ре мене гет, біда ре бада гут, мана. Наш добрий Господь, ми щиро вдячні тобі, Господь, в цей ранок, Господи, який ти благословив, Боже. Ми дякуємо тебе, Боже, за цей час, що ти подарував для нас. Господи, слава тобі, Боже мій, царю мій. Ми щиро вдячні тобі, Господь, за те, що ти, Боже, даруєш такий добрий час, Господь, для спасіння нас і дітей наших, Господи, Боже мій, що ти благословляєш цей край ще, Боже, своєю милостю, Господи, Боже мій, добрий Господь. Ми, Боже, віримо, що ти є присутній на цьому місці, Боже. Ти бачиш, Господь, тих, хто є в скорбі, Боже мій, ти той Господь, хто оживляєш той дух сокрушений, Боже мій. Ми перед Твоїм святим лицем, Боже мій, добрий Господь, потіш, потіш, Господь мій, Бог мій, тих, хто, Боже, в переживанні, в тривозі, Боже мій, Спасителю наш, Ти, Боже, бачиш нас і дітей наших, сохрани в цьому світі, збережи від зла і гріха, Боже, Ти бачиш, Господи, може, хтось рішає в своєму серці, дай сили, Боже мій,
прийти до Тебе в покаянні. Боже, поможи, наш добрий Господь, поможи, батьку мій. Господи, дай, Господи, сили використати цей час, Боже, для спасіння душі своєї. Боже, добрий Господь, благослови це служіння. Хай воно буде благословене Тобою. Боже, руководи Духом Святим, руководи цим служінням. Хай ім'я Твоє буде прославлене. Боже, Ти достоїн слави, Ти достоїн хвали за все, наш добрий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Зараз сестра Надя Шевчук розкаже вірш, після чого Ельвіна і Рената заспівають пісню. І знову будемо слухати проповідь. Будь ласка, Надя. Читаючи Слово Боже, ми знаходимо багато стихів, які нам говорять про закони неба. Псалом 118 говорить стишком «Закон Господа совершен». Іакова в 2 главі ми читаємо такі слова. «Если ви исполняете закон царский по Писанию, возлюби ближнего твоего, как себя самого, хорошо делаете». Римлянам 13 глава. «Любящий другого исполнит закон». Итак, любовь есть исполнение закона. Я бажаю рассказать вірш «Закони неба». По законам землі люди судят превратно. Совершенства в законах земних нет на грош, а в законах небесных отсутствуют пятна. По законам, каким ты на свете живешь. Сколько в мире людей, столько есть и законов. Каждый судит и думает, прав только Он в небесах у Господнего белого трона правит главный, единственный Божий закон. По законам земли грех достоин распятия. Выше милости суд — это знает любой. По закону небес грех прощен благодатью. Милость выше суда — это Божий закон. По законам земли судят больно и строго, помнят все до деталей и мелких штрихов. По законам небес боль стоит за порогом, и прощенному не вспоминают грехов. По законам земли есть пределы терпенью, по законам земли есть границы любви, по закону небес только долготерпение и любовь без границ Иисус всем явил. По законам земли ложь восцарствовать может, правда может неправде не раз уступить. По закону небес только истина Божья торжествует над ложью, и так нужно жить. По законам земли люди верят в плохое, и за злое стараются злом отплатить. По закону небес невозможно такое, лишь добром можно всякое зло победить. О, как страшно попасть под законы земные и пред судьями грешными затрепетать. Но Господни суды совершаются ныне. Тот, кто хочет, под Божий закон может встать. И прощаются те, кто прощения не стоит. Так давалось спасение мне и тебе. Над судом милосердие Божие вдвое. Как нам жить, Иисус, по закону небес? И любить, и прощать, и терпение не мерить, забывать о плохом, зло добром побеждать. На земле жить любовью и верить. Это небо. Закони любви, благодать. Амінь. Thank you.
широких мостове. Там конец, щитись на свидание, там конец, борьбы и страдания, только вне, во все испытания, верной ты. Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Сьогодні ми маємо по Божій милості цей чудовий день, де ми зібралися для того, щоб співати разом, молитися, шукати лиця Божого, назідатися від цих віршів, від пісень, від хорового пєння. І Бог нас обільно благословляє у цей ранішній недільний час. І я коротенько також бажаю поділитися своїми роздумами про Слово Боже. Бажаю також, брати і сестри, щоб ми порозмишляли о нашому Господі, який Він є чудний, який Він є прекрасний, наскільки Він є могутній, і Він є достойний, щоб всяка людина на землі возложила своє уповання тільки на Нього. Він є достойний того, щоб кожна людина на землі положила свою надію на Нього. Дорогі брати і сестри, не одного разу, я не чув не одного примера, де людина положила свою надію на Господа, і осталося в соромі. Я не чув за своє коротке життя, я не чув ні одного примера, де людина возложила на Господа всі надії, а Господь взяв і підвів людину. Буває наоборот. Людина надіється на Бога, і людина буває в своїй надіжі і зміняє. Но Господь ніколи своїм вірним дітям не зміняє. Слава Йому! І я бажаю, брати і сестри, сьогодні поговорити про надію на Господа. І бажаю зачитати для початку з двох місць Слова Божого. Це Псалом 61, 9 віршик. «Народ, надійтесь на Нього во всякое время і зливайте пред Ним серце ваше. Бог нам прибежище». І друге місце Слова Божого – це буде 1 Петра, 5 глава і 7 віршик. «Все заботи ваші возложите на Нього». Ібо Он печеться у вас. Дорогі брати і сестри, два місця Слова Божого, це друге, яке я прочитав, каже, возложіть всі заботи ваші на Господа, ібо Он печеться у вас. Брати і сестри, Господь заботиться за кожного з нас. Ми, буває, по своїй недостатку надії, може бути, по недостатку віри, не возлагаємо всю надію і уповання на Господа. Але Господь сьогодні, у цей ранішній час, призиває нас, щоб всі свої надії і уповання своє возложили ми на Господа Бога. І псалмопевець Давид не понаслишки це говорить. Він не говорить це того, що йому так в храмі сказали, але із свого собственного лічного опита він восклицяє і каже, народ, надійтесь на Нього, надійтесь на Господа во всякое время. Дорогі брати і сестри, він призиває, псалмопевець призиває, щоб ми не просто надіялись на Господа, но надіялись на Господа во всякое время. Ми знаємо те, що людина за своє життя проходить різні времена. Бувають времена благополуччя, времена успіхів, времена, коли так здається, як будто би, образно говоря, сонце над нами світить і безоблачне небо. Буває так в людському житті, що навпаки, все йде не так, все йде не гаразд. Але Давид каже, що во всякое время надійтесь на Нього.
Брати і сестри, чи благополуччя, чи ненастя, чи нещастя в житті случається, псалмопівець каже, надійтесь на нього во всякоє время. Господь Бог наш є достойний, щоб ми на нього надіялися. Бог є прибіжище для свого народу, каже псалмопівець. Бог є тим укриттям, куди може втікти кожний праведник, куди може прибігати кожний. І я знаю, що ми всі знаємо цей благословенний псалом Давида, 90-й, де він розказує, які іменно є благословіння жити під тим покровом Божим. Він розказує, яке це є щастя, яке це є преимущество в цьому мірі бути під покровом Всевишнього. Брати і сестри, це є чудовий псалом. І Давид також говорив це із свого пережитого життя. Бог, брати і сестри, хоче, і Біблія також нам багато примірів показує, і Бог хоче, щоб ми слідували цим примірам, і Слово Боже, як люди возлагали надію свою на Господа. Біблія є повна примірів, і життя кожного праведника містить в собі таке содержимое, де вони конкретно возложили свою надію на Господа. І іменно не тільки тоді, коли була безвиходна ситуація, але тоді іменно, коли можна було положитися на людину, на щось земне, на це, таке сказати, проходяще. Але праведники і раби Божі вибирали собі, щоб надіятися на Господа. І я бажаю привести два приклади із Слова Божого. Перший буде Єздра, 8 глава, 21 віршик, і виборочно буду читати. «И провозгласил я там пост у реки Агавы, чтобы смириться нам пред лицом Бога нашего, просить у Него благополучного пути для себя и для детей наших, и для всего имущества нашего. Так как мне стыдно было просить у царя войска и всадников для охранения нашего от врага на пути, ибо мы, говоря с царем, сказали... Рука Бога нашего для всех прибегающих к Нему есть благодеющая, а на всех оставляющих Его – могущество Его и гнев Его. Итак, мы постились и просили Бога нашего о сём, и Он услышал нас». И також зачитаємо з 31-го віршика. «И отправились мы от реки Агавы в 12-й день первого месяца, чтобы идти в Иерусалим». И рука Бога нашего была над нами, и спасла нас от руки врага, и от подстерегающих нас на пути. Брати и сестри, давайте скажем слава Богу. Это есть чудовий пример, де народ Божий виходив із цього персидського царства. Цар Кір, було йому положено від Бога, щоб він іменно відпустив народ Божий в своє місце, в землю батьків. І зібралося багато євреїв, я точно не знаю кількості, але їх багато було. У ріки Агави вони там зібралися. І каже це Єздра, каже, я не зумів просити, каже, цієї помощі. Хоча в них було багато людей, хоча в них було багато з ними, і також були і діти, і були і старички були з ними. З ними було багато сусудів з Дома Божого, драгоценності, золото, срібло, він свідкує вище там в цій самій главі. І він каже, що несмотря на це все, що вони мали велике імущество, але їхні сили були дуже малими, щоб захистити це все. Протягом путі. Ця путь була дуже довга, вона була ізнурительна путь. І вони не змогли б себе захистити. І каже він, Єздра каже, що я оголосив піст там возле ріки Агав, пост і молитву оголосив. Оголосив те, щоб люди всі смирилися перед лицем Божим, щоб взискали лиця Божого, щоб благодіюча рука Божа була над ними в дорозі, сохранила їх, їхніх дітей, їхнє імущество, яке вони несли, імущество Божих сосудів, які вони несли з собою. І ми бачимо, брати і сестри, він не хотів просити війського царя. Він міг би попросити, і цар йому дав. Тому що це була воля царя, щоб відпустити їх, щоб дати їм війти в їхню землю назад. Але вони відмовилися від цього. Вони повністю свою надію поклали на Бога. Вони сказали, що ми не хочемо іменно оцих військ ваших, того, що ми надіємося на Бога і Його рука. Божа рука є благодіюча для всіх, котрі шукають лиця Його. І ми бачимо, брати і сестри, як все далі проїсходило. Вони прибули в пості в молитві, вони прибули іменно в смирінні перед Божим лицем,
І коли вони постились і смирилися, то Єздра каже, що і Господь услышав нас. І ми далі, я читав в 31-му віршку, який великий успіх був цих людей. Вони пройшли. І в цьому 31-му вірші він свідкує і каже, що рука Бога нашого була над нами, і Бог зберіг нас від ворогів наших. Бог зберіг, каже, від тих, не просто від ворогів, а які підстерігали нас на путі. Тобто це були різні ситуації во время дороги, але благодіюча рука була над ними. Того, що вони свою надію поклали на Бога. Господь Бог є вірний, брати і сестри, для всіх, які надію і уповання своє кладуть на нього. Давайте скажемо слава Богу. І далі ми бачимо, брати і сестри, що Господь Бог не тільки в одному случаї, багато случаїв случалося, коли і происходило в народі Божому, де Бог великою славою заступався за своїх дітей. І другий примір, я хотів би, щоб ми разом зачитали, це буде друга паралепомінон, 20 розділ, з 3-го віршика і виборочно. «І убоялся Іосафат, і обратил лицо своє взискать Господа, і об'явил пост по всей Іудеї». І собрались іудеї просить помощи у Господа. Із всіх городов іуданих прийшли вони умолять Господа. І 31 вірш. Так царствував, 30-й. І спокійно стало царство Іосафатова. І дав йому Бог його покой з усіх сторон. Це є також повіствування у тому, що у цього хорошого, благочестивого мужа царя Іосафата був такий случай у время його царствування. Зібралося багато царів проти нього. Моавітяни, амонітяни і інші царі. І рішили просто-напросто нанести великий ущерб для народу Божого. І почув Іосафат цю весть. Йому принесли, що на Єрусалим двігається величайше військо. Сильне і могутнє військо. Іосафат був сильний цар. Він був богобоязний. Він багато бачив слави Божої в своєму житті, багато бачив перемог і всього іншого, і благословіння Божого. Але ми бачимо, що його дрогнуло серце. Коли він почув, що так багато царів зібралося, він зрозумів, що це прийшов кінець Єрусалимові, якщо Господь не вступиться, що прийшов кінець для багатьох життів, для цього города і для многих городів Ізраїля прийшов кінець. Їх розрушать або візьмуть в полон. І Іосафат, він взволнувався, він запереживав. І він, написано в Біблії, обратив лицо своє, щоб взискати Господа. І об'явив пост по всій Іудеї. Цей муж Божий, він знав, де можна знайти укриття. Він знав, що можна тільки в Бога знайти укриття. Да, він міг би по-людськи, він міг би і у сусідніх царів попросити помощі. Та як це случалося в інших случаях, царі робили, шукали союзників, шукали собі прилеглих царів, які були б за них, які просто помогли б їм перемагати. Але цей муж Божий Іосафат зрозумів, що Господь Бог може вступитися, що Господь Бог може подати руку помощі, і тільки один Господь сильний спасти їх в цій ситуації. І собралися іудеї, собралися народ Божий, собралися ті, які могли перебувати в постій молитві, вони були в постій молитві перед Божим лицем. Вони взивали до Господа у Божій милості. І ми знаємо цю історію, брати і сестри, де на одного із левітів зійшов Дух Святий, і Господь Бог об'явив їм і каже, діти мої, це не ваша війна, це є війна моя, це є моя війна, каже, і я на цій війні. Ви просто, ваше завдання просто стояти і дивитися спокійно, як я буду поборати за вас. І здавалося все так чудово, таке хороше пророче слово сказано, здавалося вже б тільки вірити і все. Але, брати і сестри, якщо вдуматися, хто хотів би вийти на передову, і вийти, може бути, на той холм і стояти напроти вороженого війська і дивитися на славу Божу, як Бог буде поражати. Може бути, кожен думав собі у тому, що должно, може бути, якось то все рівно в городі побути. Але Іосафат, брати і сестри, він зібрав народ, і він їх утвердив імені Божим. І каже, вірте Господу, і вірте пророкам Його, і буде нам успіх. І вони, брати і сестри, зробили невообразіме. Я не пам'ятаю ні одної такої історії, не з історії світу, не з історії Біблії, де таке було, щоб проти вороженого війська, яке вийшло, сильніше військо, виставили півців, виставили тих, котрі восклицали б, і говорили, що говорили і славили Бога, що славте Господа, ібо Он благ, ібо вовік милість Його. Такого не було ніколи. І ми бачимо, що коли от ці півці, вони почали восклицати, коли вони почали провозглашати во ім'я Боже
провозглашати Божу милость, Божу славу. І ми, брати і сестри, бачимо те, що Господь Бог вступився. Вийшла слава Божа, вийшло це благословіння Боже, брати і сестри. І вороги поссорились між собою і почали поражати ідуміян. Потім почали поражати один одного і поразили один одного, і не осталось нікого із живих з них. Брати і сестри, Господь є вірний своєму слові, і всяка людина, яка покладає надію на нього, вона не залишається в соромі. Скажемо, слава Богу. Також, брати і сестри, багато прикладів ще є. І навіть із життя наших старших братів і сестер, з життя наших, може бути, старців, сідовласих, де неодноразово, як слухаєш ці свідоцтва, аж, брати і сестри, аж удивляєшся, аж просто дух піднімається, як Господь Бог дійсно благословляв наших старців, як Господь Бог благословляв церкву свою, навіть в Совєтському Союзі, навіть в тих странах, де ми проживали, Бог благословляв, Бог хранив, брати і сестри, і Бог ограждав свій народ. І як псалмопєвець в 21-му псалмі каже, що на нього уповали отці наші, на Господа, уповали отці наші і не оставались в стиді. Брати і сестри, і сьогодні, в заключення своєї короткої промови, я хочу сказати, дорогий брат і сестра, якщо ти свою надію і уповання возложиш на Господа, якщо я свою надію і уповання возложу на Господа, і ми всі разом, ми, брати і сестри, не будемо в стиді. Господь буде поборати за свій народ, за свій народ. Господь буде поборати за свою церкву. Господь буде поборати за своїх вірних дітей. Богові хай буде за всю слава. Амінь. Брати і сестри, ми, піднявшись, заспіваємо загальним співом «О, любов, про тебе я співаю». Вас, дорогая церковь, меня зовут Сергей, и я по милости Божией имею возможность трудиться в центре реабилитации с подростками. И я благодарен Господу за это. Я хотел поделиться мыслью. Сегодня благодарность Господу, что мы, я вместе с вами в этом служении, одеты красиво, можем слышать Слово Божие, радоваться. Но в это же самое же время есть сейчас люди, которые не одеты красиво, которые не радуются,
который в великой боли, который на пути в ад. Больше чем 4 года назад я был тем человеком в зависимости, в грехе. Каждый день жил, слышал о Боге, но не знал Его. Не знал, кто такой Иисус. Но я благодарю Господа, что сегодня, сейчас в этом служении, мне есть возможность исполнить самое большее желание моего сердца, рассказать об Иисусе живом, который стал в моей жизни лично. И то, что Он делает в жизни моей. Был день, когда родители мои молились за меня. Не одну ночь плакали, и слезы лили, и постились. Пришел момент. Бог устроил мой путь. Дал мне милость попасть на программу Центра реабилитации в Портленде. И там меня коснулся Иисус, которого я никогда не знал. Я никогда не знал, что Он лично любит меня. Я никогда не знал, что я могу настолько быть близко с Ним и слышать Его голос. Я никогда не знал, что я могу войти в Его присутствие каждый день, и Он имеет слово для меня. Я начал молиться, я начал каяться в грехах своих. Он очистил сердце мое и начал говорить со мной. Я помню день, когда я сомневался и молился, думаю, Господи, слышишь ты меня или нет? Это было около 12 часов дня в субботу. Я пошел с братьями общаться, то какие-то, может, волейбол играть или что одно. Это было в центре реабилитации. Ничто мне не удовлетворяло сердце. Я пошел помолиться. Я говорю, Господи, слышишь ты меня или нет? Молился, закончил молиться, я пошел назад дальше, просто продолжать день. Следующий день был воскресный день, я пошел на служение. После служения приезжаю домой. Мне звонит один брат. Он говорит мне, ты молился вчера около такого времени? Я сказал, молился. Он сказал, мне Бог дал видение, что ты пошел и ты говорил слова, Боже, слышишь ли ты меня или нет? И Бог говорит, слышу я тебя, если ты продолжишь искать меня, благословлю тебя. И меня очень коснулось сердце, что Бог подвинул другого человека, который никто не знал мою молитву, и проговорил ему ради укрепления веры моей. С того момента я больше и больше хотел искать Его воли, Его лица. И больше начал видеть, что Слово Его имеет Слово для сердца моего каждый день лично. Что я могу видеть Его, что я могу наслаждаться любовью Его. Что цель христианина – это одна – жить и знать Его. И Бог начал менять мою жизнь. И это я был очень молодой, мне было 16 лет, когда я попал в центр реабилитации. Но, к сожалению, в таких годах я очень глубоко упал в наркотическую зависимость. Меня Бог освободил, дал мне новое сердце, новую жизнь и новые желания, стремления познать и прославить Его. И сегодня мы с некоторым братьям посетили вас. Просто хочу засвидетельствовать то, прошло протяжении этих 4 лет, Бог призвал меня вести служение подросткового центра реабилитации. К сожалению, мы, может, не видим, но много 14, 13, 15 лет. Можно сказать, если прямо наши дети или наши родные, которые, может, нету сегодня с нами, занимаются наркотиками и другими плохими вещами, которые есть реальность и которые просто на пути в ад. Я благодарю Господа, что сегодня Бог нам дал возможность открыть этот центр реабилитации. И на протяжении уже почти 7 месяцев эта программа была открытая. Я очень благодарен Богу, вижу не одну душу, которую Господь приходит, этот человек, и Господь касается, разломанный, 16 лет, можно сказать, 17 лет, что с него будет. Но Господь начинает касаться сердца, желания начинают восстановляться, рождает Господь их свыше, и их нежелание, стремление также становится служить Богу. Уже некоторые братья закончили и ищут, как прославить Господа, как что делать. Один из них сегодня с нами закончил тоже программу, он будет ехать в Индию и свидетельствовать, может заниматься детьми, начинать какое-то начало с Иисусом Христом, прославлять Его имя. Но я благодарю Господа, что эти души не сегодня,
есть место, которое могут прийти, не продолжать жить в этом мире, чтобы жизнь их не была пропавшей на пути в ад, но чтобы не то было, но чтобы Иисус прославился их жизни. Я очень благодарен Господу поделиться этим свидетельством сегодня с вами. Пусть вас всех благословит Господь. Аминь. Дорогі брати і сестри, дорога Церква Христова, слава Ісусу Христу! Я дякую за сьогоднішній прекрасний день і за всіх вас, хто сьогодні є в служінню для того, щоб зустрітися з Господом, прославити Його ім'я, для того, щоб дати можливість для Духа Святого проговорити до наших сердець. Не завжди я усвідомлював і розумів це у своєму житті. Хоча народився в сім'ї служителів, але пам'ятаю, свої дитячі роки горіла така ревність, як у брата, можливо, щось зробити для Господа. І я сказав для свого батька, оскільки я в світі ніколи не був, ми ходимо в собранні тату, слухати один одного, проповідувати один одному, а щось треба робити для Господа. І треба йти у світ, говорити з такою ревністю наївною. Батько зробив паузу таку і каже: дитино, ми йдемо в церкву не лише для того, щоб один одному проповідувати, щоб навчатися. Ми йдемо в церкву поклонитися Богу і зустрітися з Ним. Це перевернуло мої думки. Я зрозумів, що ми йдемо у служіння для того, щоб зустрітися з Господом і дати Йому можливість говорити до нашого серця. Бажаю поділитися думкою Божого Слова одною. Нехай Господь відкриє наше серце і дасть нам хоча трошки пустити своє слово, своє серце, щоб після ми могли жити по ньому. Читаю післання до Єфеської церкви з книги «Відкриття», другий розділ, з першого вірша. Прочитаємо перші 5 віршів. Другий розділ книги «Відкриття» із першого вірша. «І ангелу Єфеської церкви напиши, так говорить державщий 7 зв'яз в десниці своєї, ходящий посреди 7 золотих світильників, знаю діла твої, і труд твой, і терпіння твоє, і то, що ти не зможеш сносити розвратних, і спитав тих, які називають себе апостолами, а вони не такові. І знайшов, що вони лжеці. Ти много переносив і маєш терпіння, і для імені моєго трудился и не изнемогал. Но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Итак, вспомни, откуда ты не спал, и покайся, и твори прежние дела. А если не так, скоро приду к тебе и сдвину светильник твой с места его, если не покаешься». Дорогі брати і сестри, читаючи післання до церков, які Іван бачив на острові Патмос, безлюдному, де був сосланий за свідоцтво і за віру в Ісуса Христа, я розумію, що це слово є для нас. Це післання було післано реальній церкві. Хоча деякі богослови вважають, що післання до 7 церков – це післання до 7 періодів церкви, і ми живемо в період Лаодикії. Але я вважаю, брати і сестри, що все Боже Слово, воно для нас. І ми можемо брати прекрасні уроки для особливого власного життя. Відомий город Єфес, висока цивілізація та культура, багатий, торгівля, величественний храм Артеміди, богині родючості та плодородія, де звершалися беззаконня, аморальність та гріх,
і в цьому місці під дією Святого Духа народилася Церква Ісуса Христа. Ця церква отримала післання одне із кращих. Ну, можливо, за винятком Філадельфійська церква, де не було майже ніякої докори. Але ця церква, коли ти дивишся на неї і зрівнюєш себе, кажеться, Господи, дай нам тримати цей рівень. Церква, яка працювала. Господь каже, я знаю твої діла. Господь знає наші діла. Господь знає не просто наші діла, але знає наші думки. І про чесноти Єфеської церкви написано, ти трудишся, я знаю труд твій. Церква, яка звершала багато праці в ім'я Господа Ісуса. Друга чеснота, церква не просто працювала, але церква мала терпіння, терпеливість. Вона переходила через випробування, через спокуси в своєму життю, через переслідування, але вона не зламалася. І Господь це бачив. Я бачу твоє терпіння. У Господа ніщо не є незамічено, що ми робимо в ім'я Його і для слави Його. Дається, Господи, якщо я працюю для Тебе від щирого серця, якщо я переношу поругання, скорбі, переслідування за Тебе, що мені ще треба? Церква Єфеська написано, вона мала пильність, вона стояла на сторожі, вона дивилася, щоб фальшива наука не пройшла в її ряди. Написано, ти випробував тих, хто себе називає апостолами, а вони не такі. І здається, ідеальна церква, але є одне, ти покинув свою першу любов. Якщо би я задав сьогодні питання для кожного із сидячого на цьому місці, чи маємо ми любов до Господа? Всі би ми казали, Господи, маємо, ми любимо Тебе, а дехто би казав, не просто живу для Господа, готовий і померти за Нього. До Ефеської церкви написано, ти покинув свою першу любов. Я був на одному із служінь, це було у Харкові, і тема молодої церкви була про любов. Просто був діалог, і задали питання, що ви думаєте про церкву, що таке любов? І нововіруючі люди вставали, ну і виражалися так вільно. Хтось став і сказав, любов – це страждання. І в кожному питанню або в кожній відповіді було зернятко істини. Кажуть, поясни, чому любов – це страдання? Каже, коли ти любиш, але не відчуваєш люби взаємної. Тобі як на душі? В серці ти відчуваєш страдання. Ти любиш, але взаємної любові не відчуваєш. Хтось сказав, що любов – це жертва. І, звичайно, коли ти любиш, ти готовий пожертвувати, ти не шкодуєш. Ти знаєш, що за нас на Голгофському хресті Син Божий пожертвував власним життям. Чому? Тому що Отець Небесний полюбив світ. Слава Йому! Хтось сказав, Бог є любов. Це універсальна і правильна відповідь. І багато можна би говорити про любов сьогодні. Що таке любов? Про неї сказано багато піснів, багато поем, багато романів написано про любов. Церква в Єфесі, вона залишила першу любов. І дивіться, брати і сестри, вона ще працювала, вона терпіла за Господа, вона стояла на сторожі здорової науки. І Господь каже, я маю до тебе, що ти втратив першу любов свою. Коли сьогодні подивитися в сім'ї, то трагедія в сім'ї не стається тоді, коли вже всі знають, кажуть, чоловік пішов із сім'ї, сім'я розпалася, або жінка залишила чоловіка,
і вже кажуть, сім'я зруйнована. Проблема почалася не тоді. Коли саме почалася проблема? А проблема почалася, коли чоловік приходив додому вчасно, коли, можливо, приносив кошти, але в його душі було втрачене бажання приходити додому. Він приходив ще в церкву, але в душі було втрачене бажання спілкуватися з дружиною. Там почалася проблема. А це вже, як кажуть, плод проблеми. Коли часто буває в церкві, кажуть, залишила людина собрання, відпав. Але проблема не тоді почалася, коли людина залишила церкву. Проблема почалася тоді, коли людина втратила бажання приходити, втратила першу любов. Коли ти йшов в служіння, можливо, щоб в ад не попасти, але серце не горіло, не було любові до Господа. Ти виконував ще свій обов'язок, але серце не горіло бажанням іти назустріч. І Господь каже, я маю проти тебе. Він відчуває, коли наша любов, коли наша прив'язаність, коли наше рвення починає закінчуватися, Бог є написано ревнитель, і Він відчуває все. Чим ми можемо доказати свою любов до Господа? Ми можемо казати, правда? Господи, ми тебе любимо. І сьогодні би всі сказали, ми любимо тебе, Господи. Але Біблія каже нам, коли ми читаємо Євангелія від Івана, 14 розділ, 15 вірш, написані такі слова. «Єслі любите мене, то що? Мої заповіді соблюдіте». Якщо ми любимо Господа, ми повинні соблюдати те, що Він каже. Ми можемо кричати, Господи, любимо Тебе, але не жити по Його слову. Ми можемо казати, Господи, готові померти для Тебе, але жити не можемо по Божому. Якщо любите мене, то Біблія каже, соблюдіть мої заповіді. Євангелія від Івана, 14 розділ, 21 віршом написані такі слова. «Хто імеє заповіді мої і соблюдає їх, тот любить мене. І хто любить мене, возлюблен буде отцом моїм, і я возлюблю його і явлюсь йому сам». Слава нашому Господу! Якщо Боже Слово живе в нас, перебуває в нас, ми любимо Господа. І це показує наше життя. Є індикатор любові. Ви знаєте, індикатор – це коли ви не знаєте, чи є ток в розетці, чи нема. То є індикатор, щоб не ударив ток, ви всуваєте туди, і раз – вам світить, там є електричество. Є такий індикатор, який показує нашу любов до Господа. І перше – це індикатор, якщо ми ходимо в служіння систематично. Ходи в церкву систематично, щоб мати общення з Богом і з Божим народом. Друге, роби добрі вчинки. Біблія каже, приносіть плод. Якщо ми будемо приносити плод для Господа, для Його слави, а плод дерево не приносить самоє для себе, правда? Ми, коли приносимо плод, ним питаються інші люди. Третє. Живи свято, відхиляйся від зла та гріха. Читай Боже Слово та живи згідно Божої волі. Молися повсякденно. Молитва – це спільність з Богом. Шукай миру з Богом та людьми. Якщо цього немає в нас, цих якостей немає, це означає, ти і я втратив першу любов. Але Господь є добрий. Він хоче, щоб наша любов відновилася до Нього. Якщо ні, то написано 5-й вірш 2-го розділу Откровення такі слова. «І так спомні, откуда ти не спал, і покайся, і творі прежні діла, а якщо не так, скоро прийду к тебе і здвіну світильник твой, з места його, якщо не
покаєшся. Все можна підробити, але любов не підробиш. Ти її відчуваєш. Любов підробити неможливо. Можна злицемірити на годину, день, два. Але якщо любові не маєш, це не підробиш на все своє життя. І в кінці хотів би один приклад сказати, який розказав мені один пастор. Я вже його десь розказував, не знаю, у вас, певно, не казав, про одну сім'ю. Один пастор американський пережив, ну, каже, я з дружиною дуже прекрасно жив. У нас була любов, і я шанував її, дружина любила мене, Бог дав нам трьох діток. І раптом, каже, після 12 років спільного життя вона захворіла. Вона захворіла страшною хворобою, раком. І коли лікарі констатували цей діагноз, я замітив, каже, що у мене в житті появилися два кольори, чорний і сірий. Я був у депресії, я молив Бога, я кричав до Господа: Господи, ти бачиш, яка любов між нами, а ти не чуєш моєї молитви. Вона кожний день, каже, засихала, засихала і засихала. І після того, коли я побачив, вона вже не піднімається з постелі, я почав молитися: Боже, що я зрішив перед тобою, що ти не чуєш мої молитви? Ти, певно, не любиш мене. Я заснув, каже, і мені сниться сон. Я бачу, каже, прекрасна природа, такі пагорби, прекрасний сад, зелена трава, плодючі дерева, і бачу свою дружину у білосніжній одежі. Її лице здорове, наповнено життям і радістю. Я бачу, як вона перелітає, нібито не ходить, а перелітає з одного пагорба на друге, і вона така щаслива. Я почав кричати в молитві: Господи, ось так я хочу бачити свою дружину. От так я хочу бачити, щоб вона така була. І у сні мені прийшла відповідь, якби Господь проговорив. Каже: я теж цього хочу, але ти тримаєш її. Каже: Боже, чим я тримаю її? Каже: своїми молитвами. Я все зрозумів. Господи, пробач мені, що я думав, що ти не чуєш моїх молитов. І каже: я ранком проснувся, я покликав рідну сестру своєї дружини, розказав їй про цей сон. Я пішов в магазин і купив плаття, яке бачив у вісні. І ми із сестрою дружини одягнули її, вона вже була лежача. Я пішов в магазин і купив букет квітів, який колись нам подарили 12 років на день нашого весілля, і поклав на її груди. Вона ледь посміхнулася, і пройшло 2 минути, Господь забрав її до себе. Я думав, що Господь мене не чує, але Господь, слава Господу, каже, чув мене. Господь приготовив для неї краще. Тому, дорогі друзі, якщо ми не отримуємо відповіді зразу на нашу молитву, але або отримуємо відповідь, яку хоче Бог дати для нас, не сумуємо, розуміємо, Господь відповідає, але не завжди таким способом, як ми хочемо. Тому нехай божественна любов живе в нашому серці. Бережімося, щоб не втратити першу любов. Божих благословінь вам, дорогі друзі. Амінь. Обычные объявления. Будет петься псалом, и будет объявлено добровольное пожертвование. Я только хочу сказать вам, что это правда, что сказал брат Саша перед началом этого служения. В четверг прошлый пришли официальные имейлы, где было сказано, что наша церковь может приехать в Сити-Холл. Записано и названо имя, к кому обратиться. И подтверждено вся эта информация реситом, где сказано, что нужно взять с собой $36,600 и приехать и получить разрешение или пермиты
на строительство. Казалось бы, то, что мы долго ждали, случилось. Ну и что? Смотрю на лица тех, кому говорю об этом. Нормальные лица, никаких больших эмоций. И не знаешь даже, как рассуждать, хорошо это или неплохо. Брат Саша сказал, позади все трудности. Я не перечеркиваю эти слова. Позади много трудностей. Почти 2 года мы боролись, говорили, ждали, молились. Все мы. Все мы. Вы в первую очередь. И эти трудности позади. Но вы все знаете, вы практические люди. Каждый день есть новый день, и он приносит новые трудности. Завтрашний день принесет свои трудности. Трудности до пирамидов позади. А теперь трудность взять 36 тысяч чек и пойти в Сити-Холл. А потом будут другие трудности, где нужно будет еще много чеков, еще много рук, еще много желаний. И когда брат Андрей сегодня проповедовал, то я подумал, следующее, с чем вам коротко поделюсь. Никогда не думал, я читаю много раз этот эпизод из книги и никогда не замечал этого, что... Смотрите, как начинается книга Неемии. «Я царь Кир, царь персидский. Господь Бог дал мне все царства земли». И вы знаете, на самом деле, начиная от Индии, докончая до Эфиопии, так написано. Представьте себе круг тех людей. Я думаю, что Советский Союз тогда почти еще не был населен по тем временам. Там сконцентрировано было общество людей. И Бог дал мне все царства земли. И дальше знаете, что он говорит? И этот Бог повелел мне построить дом, храм ему в Иерусалиме, который находится в Иудее. Я все время считал, что Ездра был инициатором, и кто-то, кто его еще окружал и поддерживал строить молитвенный дом. А оказывается, инициатором был кто, братья и сестры? Кто? Правильно. И не Кир, который объявил об этом, а Бог. Бог повелел мне строить ему дом. А посему он дает дальше указ. Кто имеет мужество и желание, соберитесь вместе и туда, в Иерусалим. А сам распорядился, чтобы все те, кто остается на местах и будут проживать, где он проживает, принимали материальное в этом участие. Заканчиваю свою речь с того, с чего начал. Братья и сестры, объявляется добровольное пожертвование. И все, кто желает, принимайте в этом участие. Аминь.
Сестри, разом з вами хочу сказати слава нашому Богові за добрий час, який ми маємо в домі молитви. Пройшов тиждень, і ми знову в такому числі сьогодні в домі молитви. Особливий був тиждень для нашої церкви. Вже брати сказали радісну новину про те, що ми отримали приміти, про які ми довго ждали, не раз молилися. Друге, ми в четвер мали нашу гарну братську бесіду. Вам тільки було побачити, більше, мабуть, 135 братів, глав сімей було зібраними. І основне, що бесіда пройшла дуже гарно. Брати дякували Бога, що бесіда пройшла гарно і, можна сказати, успішно. І знов така новина цього тижня, яка торкнулася сім'ї Кузьмичів, або навіть родини Кузьмичів і нашої церкви, нежданна, про яку ми не ждали, не хотіли, щоб вона була. Ніхто про те нікому не бажає того, але те сталося. І то є печальна новина не тільки для цієї родини, для батьків, а для всіх нас, для всієї церкви. Я сидів і думав, мабуть, за 5 років ми тут уже збираємося, мабуть, такого випадку ще не було, щоб такий молодий хлопець і в таких роках, і такий аксидент стався. Але на все Божа воля, ми так розуміємо, що без Божої волі нічого не стається, і про те ми ще почуємо сьогодні дуже багато, я думаю, на вечірньому служінні, воно буде тут на цьому місці. І я по цьому випадку недавно згадав, слухав таке свідоцтво одного чоловіка, американця, віруючого брата, який був дуже багатий в Америці, дуже гарний бізнес мав. Ну, він все мав достатку, добре жив. І він хотів ще більше мати. Помните, недавно був хтось з братів у нас, Веніамін, мабуть, на заруки, казав, що коли людині вже хватить, коли людина скаже хватить. І от скільки б не було, каже, ну, от ще б трошки було. Якщо мільйон, то хоч би 2 мільйони. Якщо 100 тисяч, ну, ще б 100 тисяч додати. Один чоловік так само був дуже багатий, і він хотів. Ну, так получилося, що йому треба було летіти в другий город і там заключити контракти по його бізнесу, відкрити там якийсь офіс свій і далі продовжувати бізнес і бути ще багатшим. І він летів на літаку, перелітав в другий город, великий город. І так получилося, що він розказує, що коли я летів,
Я сидів, комп'ютер був зі мною, я вичитував, як мені правильно, щоб не зробити помилки, щоб не втратити щось, те, що я вже маю, а щоб було лучше, лучше, щоб удачно все, всі договори мені заключити. І вся мої думки, вся моя дорога була в комп'ютері і в тих зділках, які я мав зробити в тому городі. Але так сталося, що коли вже літак мав приземлятися, то він каже, я почув, що під нами, піді мною, де я сидів, щось затріщало, зашкребіло. І нам об'явили, ми побачили, що літак почав знову підніматися. Він не приземлився. Потім з другого разу, коли літак знову пішов на посадку, знов те саме сталося. І нам сказали, що колеса, шасі не відкриваються в літаку. Він каже, я дивився через вікно, коли ми другий раз вже йшли на посадку, я бачив багато пожарних машин, багато скорих помочів, багато людей стояло, обкружали, чекали, що ми мусимо колись приземлитися, наш літак має стати. І він каже, цього не ставалося. І каже, якби ви уявили, що я тоді думав, мені не було не до комп'ютера, мені було не до бізнесу, не до моїх грошей, я того всього не считав. Я б його все віддав би, все, що я маю, і ще подав би те, що я буду мати в своєму житті, аби мені удачно вийти з того літака. Тільки про те думав. І так сталося, що аж на четвертий раз, коли вони знову мали йти на посадку, вже об'явили, що в нас вже топлива немає в літаку, це буде останній раз, всі мають бути пристегнуті, не переживайте, нас будуть зустрічати. Але так сталося, що на четвертий раз оці колеса відкрилися, і вони удачно приземлилися. І потім він розказує своє свідоцтво. Люди плакали, люди кричали, люди переживали, обнімали один одного, чекали і ждали, що, мабуть, комусь з кимось прийдеться розлучатися. Я хочу сказати, що ми не знаємо, коли наша посадка буде в нашому житті. Для когось 80 років, а для когось і в 20 років. Ми повинні завжди бути готовими, як ми зустрінемо цей день в нашому житті. Таке життя на землі. По цьому поводу читаю місце Слова Божого. Брати мені вже помогли сьогодні з першого проповідника і до останнього. Я читаю з книги Притчів, з другого розділу прочитаю 20-й вірш. Притчів 2:20. Поэтому ходи путем добрих и держись стезей праведников. Даже дальше прочитаю до конца. Потому что праведные будут жить на земле, и непорочные прибудут на ней, а беззаконные будут истреблены с земли, и вероломные искоренятся из нее. Моя думка або моє слово, яке я хочу поділитися з вами, буде про перший вірш, який я прочитав, 20-й вірш. Посему ходи путем добрых и держись стезей праведников. Я хотів би на цьому встановити нашу думку. Ми на землі живемо, де дуже багато доріг. Ми ходимо, їздимо, багато де буваємо, багато бачимо різних доріг. Але на землі я ніколи не бачив, щоб десь була назва вулиці або дороги, то є дорога праведників, або то є добра дорога. Різні є назви. Ми по них ходимо, бачимо. Я пам'ятаю, 2 роки приблизно назад ми були в Україні. Так сталося, що нам треба було їхати до Львова з Новолинська. І на сьогоднішній час, ну, кажуть, що вже там лучша дорога поправили. Но тоді, коли ми їхали, для нас зайняло більше як 6 годин, 100 кілометрів до Львова і назад. Більше як 6 годин проїхати. Казали, що, мабуть, після війни дорога була лучша, як в той час була дорога до Львова. Така дорога була. І люди їдуть. Великі машини їдуть, малі машини їдуть. Пам'ятаю, були ми в Каліфорнії. Так вийшло, що ми поїхали в другий штат, Сакраменто, а потім треба було нам вертатися. І сказали, що по тій дорозі, по-моєму, 80-й фривей, там пожар, трава загорілася, пожар і все горить. А нам треба було додому, ми з дітьми, багато нас людей. Ну і сказали, що є дорога в горах, через гори їхати. Я такої дороги не бачив ніколи. Ми їхали по самому вершку, вершині гір тих, з правої сторони ми бачили дорогу, по якій ми їхали, гарна дорога, але вона б горіла, там все було в диму, в вогні. А з лівої сторони була пропасть, в яку якби впав хтось, то вже його не знаю, чи хтось там знайшов би. І на ту сторону подібне було. І ця дорога йшла по вершині. І такі дороги є на землі. Ми їх бачили, ми про них ходили і ми по них їздимо. Є дуже гарні дороги, такі як наш 5-й фривей або 90-й, коли їдеш на Монтані, в Монтані штат, там небо з землею сходиться, не знаєш, коли воно кінчиться, рівна дорога і можна на ній заснути. Біблія говорить, що є християнська дорога, не про дорогу, на яких ми сьогодні їздимо або ходимо. Біблія говорить про особливу дорогу, якої ми повинні з вами, дорогі мої, триматися, шукати ту дорогу, провіряти, чи ми з неї не звернули з тієї дороги, чи ми правильно йдемо по тій дорозі. І ось тут мудрий чоловік Соломон каже, що то є дорога добрих і дорога праведних. Отакої дороги тримайся. Якщо ви почитаєте оцю другу главу, то там він говорить ще про одну дорогу і каже, стезя
тієї дороги, стези тієї дороги ведуть к мертвецам. Я не буду про неї багато говорити, хоча то є ціла тема про ту дорогу, якої стези ведуть к мертвецам. Якщо захочете, прочитаєте другий розділ притчів, там він більше об'ясняє про цю дорогу. Але Біблія говорить, і цей чоловік Соломон хоче, щоб ми вибрали дорогу праведників, дорогу праведну і дорогу добрих людей. Є ще другі дороги, про які Біблія говорить. Пам'ятаєте, в Іуди там є Післання Іуди в 11 вірші, там сказано: «Горе їм, тому що йдуть путем Каїновим, придаються обольщенню мзди, як Валаам, і в упорстві погибають, як Корей». Як Корей. Три дороги, про які говорить Іуда, і по яких йдуть люди. Ми можемо сказати, ми ж не йдемо по дорозі Каїна. То Каїн був такий, то Каїн зробив те, про що нам в голову сьогодні не вкладається. Як він міг таке зробити? Рідного брата вбив. Але новий заповідь Біблія каже, ненавидящий брата свого є, знаєте, що далі сказано, чоловіка-убійця. І ми кажемо, ми ж не робимо того, ми далекі від тої дороги, по якій йшов Каїн. Або по дорозі Валаама, по якій він пішов. Чоловік, який бачив, чув голос Божий, але звернув з Божої дороги. Він знав, як треба йти, він знав, як треба поступити, але чогось звернув з цієї дороги. І Корей, дорога Корея, які в опорстві погибають, як Корей. Люди, які восстають проти служителів, проти священників, доказують щось своє, а потім погибають в опорстві, як Корей. Хай ніколи в нас не буде такого, щоб хтось із нас пішов по такій дорозі. Написано ще про одну дорогу, це цілого народу, дорога народу ізраїльського, коли вони йшли по пустині. І Бог каже, 40 років я не годував на них, я дивився на них, я слідив за ними, я був для них путіводителем, я проводив їх, сонце був облаком, був ночі в вогні їх проводив, а днем в області, щоб вони бачили, щоб вони йшли, а вони опорствували, вони не хотіли йти за мною. І каже потім Бог, і я поклявся, що ніхто з цих людей, які вийшли з Єгипта, ніхто не війде в покой мій. Хай ніколи так не станеться, що на нашій життєвій дорозі ми уподобимося або станемо на дорогу одну із цих доріг, про які я тільки що назвав. Та дорога кінчається чимось поганим. Ніхто не війде в покой Божий. Наше життя, наша доля на землі, ми про те говоримо, ми до того стремимося, щоб все-таки, коли закінчиться життя на землі, коли буде останній подих, ми з вірою могли перейти до Господа, ми з радістю, з усмішкою, може, на лиці сказали, Господи, я чекав того часу, я ждав, коли ти прийдеш за мною, я залишаю все, я нічим не дорожу, я йду туди, куди ти мене кличеш. Я все-таки хочу вернутися хоч трошки, поговорити про ту дорогу, про яку я казав, що я хочу поговорити з нами сьогодні. Дорога добрих, каже чоловік Божий, держися отої дороги. Дороги добрих і дороги праведників держися. То та дорога, на якій будеш мати благословіння, яка тебе доведе до цілі, яка приведе, на якій завжди очі Господа звернені на цю дорогу і на тих, хто йдуть по тій дорозі. І так перше, що особливого на цій дорозі, хто йде по цій дорозі, те, щоб стати на цю дорогу, то треба обратитися повністю до Бога, щоб іти по тій дорозі. Пам'ятаєте, в житті навіть Христа, коли Христос ходив по землі, було багато людей, які шукали Христа, які йшли за ним і казали, ну непогано, Господи, біля тебе, ну хліб переламав і стільки хліба накормив, всього 5 хлібів, а ти накормив тисячі людей отими хлібами. Та з тобою добре бути, ми хочемо з тобою бути йти. А пам'ятаєте, що Христос їм сказав пізніше, як вони знов його шукали, де той Христос? А Христос каже, ви не шукаєте мене, ви не хочете бути зі мною, тому що ви хочете так жити, як я, тому що ви хочете бути зі мною, а ви шукаєте, бо ви їли хліб, ви наїлися, і ви хочете знову, щоб вас хтось кормив, даремний хліб. О, ви того шукаєте, ви вигоду для себе шукаєте, не того ви мене шукаєте. Біблія каже, щоб ми повністю, всім серцем, 100% навернулися до Бога і Бога шукали, для Бога жили. Недавно, декілька днів, може, було в нашому служінні, хтось з братів проповідував про цього молодого хлопця, який прийшов до Христа. І Біблія каже, що він був добрим хлопцем, він заповіді всі виконував, він гарно жив, він правильно жив, правильно поступав, але ще в серці його тримало, і він не міг повністю обернутися до Христа, навернутися і слідувати за Христом. Пам'ятаєте, Христос сказав, от тобі остається все добре, але піди ще своє багатство роздай тим, хто бідним, продай те, що ти маєш. І написано, цей хлопець відійшов з печаллю. А Христос
сказав, що ти будеш мати вічне життя. Так, здається, небагато осталося. Так мало, ну все зробив, всі заповіді, але не зробив одного і відійшов з печалю. Не міг переступити ще одне, а дорога була правильна його в його житті. Хай Бог нам поможе, щоб нам провірити своє життя, чи ми повністю відвернулися від цього земного, від цього, що нас може тримати сьогодні на землі, що для чого ми прив'язані сьогодні на землі, і посвятити себе для Бога, посвятити себе на служіння Богові. Переді мною брат говорив, що дорога Божа, дорога праведників або життя праведних людей, то життя виконання Божих заповідей. Бог на таких людей дивиться, і без того не може бути. Якщо ми того не зробимо, то ми не є на дорозі праведника. Ми не є на дорозі добрих людей, які йдуть за Господом. Бог не благословляє тих людей. На сторінках Біблії є багато прикладів, коли люди порушували заповіді Божі. Здається, в неділю було згадано за Саула, який приніс жертву. То не його була справа приносити жертву. Самуїл мав прийти. Бог наблюдає за ситуацією. Бог дивиться за народом, який він любить, який він благословляє. Бог тебе поставив царем, Саул, і Бог знає, що він робить. Але Бог випробовував серце Саула. Один день, два дня нема, три дня нема, сім днів немає. Самуїл сказав, що прийде, принесе жертву для Бога, а тоді ми підемо воювати з ворогами, а його немає. І Саул каже, принесіть мені те, що для жертвоприношення. Взяв і сам приніс. І тільки приніс, написано, і появляється Самуїл, і каже, що ти зробив? Ну, об'ясняє, що зробив. Я побачив, що люди розбігаються. Я мусив те зробити, другого виходу не було. І я це зробив. Якби ти того не зробив, якби ти послухався голоса Божого і почекав до того часу, коли Бог назначив, коли я тобі сказав, то від сьогоднішнього дня Бог утвердив би твоє царство. А ти не послухався, і Бог найде собі чоловіка і замінить тебе. Не будеш ти царем. Прийдуть такі дні, що ти не будеш царем. І то не було не в один раз в його житті, бо в другий момент в його житті, коли він нарушив заповідь Господню, і Бог вибрав собі чоловіка по серцю своєму. Дорога за Богом, дорога праведників, то виконання Божих заповідей. Не так легко сьогодні те зробити, ми те розуміємо, виконати Божі заповіді серед світу, серед якого ми живемо, але того требує Господь. Бог хоче, щоб ми виконували, і Бог благословляє наше стремління, коли ми до того стремимося. Дорога праведників – це дорога служіння один одному. Це дорога служіння, щось робити добре, щось комусь допомагати. І Христос привів приклад, притчу за доброго самарянина. Пам'ятаєте, коли йшов священник, пройшов мимо, коли йшов левіт, пройшов мимо, а йшов добрий самарянин, просто самарянин. І нагнувся над тим чоловіком, який там лежав біля дороги, побитий, в крові, поранений, не мав сили піднятися. Він підняв його, він омив його рани, він пожертвував тим, що він мав. Написано, посадив його навіть на свого осла, довіз його до гостинниці, поселив його там, заплатив за нього гроші і сказав, що якщо навіть більше щось ви розходуєте за нього, то я вернуся, я вам те заплачу. Чимось треба було пожертвувати. Дорога праведників – це жертва. Христос пожертвував славою неба. Це самий прекрасний приклад для нас. Пожертвував славою, пожертвував всім, що він мав. Прийшов на нашу бідну гріховну землю і служив людям таким, як і ми. Грішним, обездоленим, бідним, нещасним. І ще один приклад. Навіть тоді, коли Син Божий, Ісус Христос, взяв полотенце своє, підперезався і написано, почав мити ноги своїм учням. Навіть не хотіли всі учні, Петро не хотів. А Христос каже, я помию тобі ноги. І сказав, і ви те робіть. Я вам дав приклад, і ви те робіть. Служіть один одному. Жертвуйте один для одного. Робіть щось добре один для одного. Стройка, яка в нас починається, особливо повинна бути жертва. Я навіть сьогодні в братерській сказав, якби так було в теперішній період, як було при початку, коли ми прийшли на це місце, 5 років назад, коли сюди приходило в цей зал стільки братів, що казали, ну для всіх не вистачає роботи, стільки горіли бажанням щось робити, щось жертвувати, помагати, не було проблеми ні в чому. Якби так було і зараз, нам повернутися до того часу, а ми повинні це зробити, тому що перед нами набагато більша справа сьогодні стоїть, яку ми хочемо розпочати і довершити її до кінця, жертвувати один ради одного, в ім'я Господнє, помагати один одному. То є дорога праведників. Так робили перші християни, так робили апостоли, які служили один одному. І написано, продавали своє ім'я, приносили до них апостолів і роздавали тим, хто нуждається. То є дорога християнська, дорога праведників.
Дорога християнська – то є дорога страждання. Не тільки дорога благословіння, дорога страждання. Якщо ми дивимося на християн, які пройшли перед нами, то були великі і тяжкі страждання. Не раз задаю собі питання, особливо коли чую братів, які довший час провели в тюрмах своє життя, в тяжких обставинах життя, просто виживали або чудом виживали. І серед нас деякі є, які могли б багато ще розказати, може вже нема сил розказати так, як вони могли б розказати раніше, але пережили дуже-дуже тяжкі, пройшли дуже тяжку дорогу страждання. Тою дорогою пройшли апостоли, тою дорогою йшли наші дідусі, тою дорогою йшли наші батьки, і тою дорогою і ми сьогодні йдемо або мусимо пройти тою дорогою. Хоча на сьогоднішній час непогано, вроді, життя наше устроєне в Америці, ми добре живемо. Помните, за Ноя сказано, що навіть тоді, коли він жив в добрій землі, в благословеній, ну, на той час землі, добре йому було, він мав устройство у всьому, але там написано, а в душі, Лот, а в душі своїй він мучився, і то, мабуть, було набагато тягше бачити ізобілля, їсти все, що він хоче, слугів мати багато, але в душі мучитися, і день і ніч він бачив або чув ті беззаконні діла, які творилися кругом нього, і він мучився. Щось подібне і в нашому часі сьогодні. Хоча ми живемо в достатку тілесному, але дивлячись на країну, в якій ми живемо, за ті закони, які приймаються, за те беззаконня, яке робиться кругом в світі, серед людей, серед яких ми живемо. Якщо ми просто так приймаємо його, ну хай собі так буде, а нам байдуже до того, то є неправильно. То не є дорога праведника, то не є серце праведника. Наше серце повинно боліти за країну, за города, в яких ми живемо, за народ, серед яких ми живемо. І Бог буде нас благословляти, і Бог буде благословляти країну, в якій ми знаходимося. Так в Слові Божому сказано, моліться за города, в яких ви живете, щоб і їм було добре, і вам було добре в тих городах, в яких ви живете. Разом з тим, не хочу закінчити на цьому, що тільки дорога праведника – то є дорога страждання, пожертви, служіння. Дорога праведника – то є дорога великих-великих благословінь. І не тільки на землі ось тут, а й у вічності, коли ми зустрінемося з Христом, то написано, що тих, які залишили все, тих, які присвятили своє життя для Бога, то Бог не стидається називати їх своїм Богом, бо Він приготовив для них город, якого художник і строїтель є сам Бог. Бог хоче забрати їх той город. Те, що на розум людині не приходило, те, що вухо людське не чуло, людське око не бачило, ніколи те Бог приготовив. Художник і строїтель того города є сам Господь. Він хоче те для нас дати, те подарити для нас. Написано в одному з псалмів, Давид, по-моєму, говорить, що я прожив своє життя на землі, і я за все своє життя не бачив праведника, того, хто йде по праведній дорозі, оставленим, і навіть потомків його, дітей його, які би просили хліба. Дорогі батьки мої, дорогі дідусі, бабусі, так Слово Боже каже, що якщо ми, батьки, дідусі, якщо ми йдемо по правильній дорозі, якщо ми тримаємося дороги праведника, то не тільки ми не будемо залишені ніколи, а наші діти, вони ніколи не будуть залишені Богом, вони підуть по тій самій дорозі, і Бог нас не залишить, і Бог не залишить наших дітей. Наші діти не будуть просити кусочка хліба, вони не будуть переживати ніяких трагедій в житті, ніяких проблем в житті, бо Божі очі завжди будуть звернені на тих, на дорогу праведника, на тих, хто служить для Бога. Колись Асав сказав, що коли я подивився на дорогу людей беззаконних, на дорогу тих, які не служать Богові, то я їм позавидував. Я подивився, як вони добре живуть. Навіть там написано, очі їхні викотились від жира. Вони нічого не роблять, вони сидять цілий день вдома. А я йду на роботу, а я тяжко працюю. І я думаю, ну яке життя благословенне, а вони Богові не служать. Але пам'ятаєте, там в тому 72-му псалмі написано, коли я пішов в святилище, коли я схилився перед Богом, коли Бог заговорив до мене, коли Бог йому відкрив, то він каже, на яких я зрозумів, на яких скользких путях поставив ти їх. І потім каже, а я завжди з тобою, ти держиш мене за правою руку, ти руководиш мене совєтом твоїм, а потім прийміш мене в славу твою, яку ти приготовив для мене. Ото є саме основне. Неважно, скільки ми проживемо на землі, яка наша доля буде на землі. Може, Бог поведе нас до долиною смертної тіні, дорогою випробувань, або хочете зробити, Бог робить для багатьох. Може, ми знову будемо проходити колись в якомусь часі подібну дорогу, яку проходили наші батьки в бувшій країні, з якої ми виїхали. Нелегка була дорога. Я трошки тільки застав тієї дороги, тільки трошки пам'ятаю. Але коли чув от розкази наших братів,
братів, то була дуже важка дорога, дорога страждання, дорога іспитання. Вони її пронесли, вони її пройшли, передали нам віру в Бога, показали на правдиву дорогу, на праведну дорогу, як іти за Богом, як служити Богові. І ми повинні, навіть в тих обставинах, в яких ми сьогодні живемо, в Америці, в багатій країні, в добробуті, в благословенні, ми повинні триматися дороги праведника, дорогою доброї, і щоб ніхто з нас ніколи не звернув з цієї дороги. Кінець цієї дороги – вічне життя. Дай Бог, щоб ми всі, коли прийде кінець цієї дороги, щоб ми, перед нами відкрилися двері Царства Небесного, і нас там зустріли з радістю ангели і Син Божий, як в одній пісні співаємо, Він сам отре наші сльози з очей, і там вічно з ним буде в прекрасному небі. Хай Бог нас всіх благословить, йому слава, амінь. Я думаю, що ми об'яви зараз послухаємо, а потім нужди зачитаємо перед нашою молитвою, щоб не було перебоя такого, хто має об'яви. Значить, брати і сестри, я звертаюся до тих, хто хотів молитвувати дітей своїх. Дайте знати, якщо таких декілька сімей буде, то в слідуючу неділю ми зробимо молитву над дітьми. Поки що є одна сім'я, але якщо буде тільки одна сім'я, ми перенесемо на слідуючий місяць. Так що сьогодні буквально... Ці дні дайте нам знати, добре? Щоб ми знали точно, чи є ще сім'ї, які хочуть молитвувати дітей своїх. Значить, 12 жовтня будемо мати ще День подяки. І святкуємо День подяки, будемо мати з обідом, так як ми рішили. І після того зразу почнеться реконструкція, стройка почнеться. Так що давайте ми будемо всі дружньо за той час готуватись до того. Особливо брати будівничі, строїтелі, вони мають підготуватися, мають рішити, значить, на четвер, будь ласка, братерська рада, прийдіть всі братерські ради на нашу братську бесіду. Ну і ми запрошуємо декого з будівельного комітету. І ми поговоримо, як правильно настраювати, щоб нам правильно підготуватися, наладити. Щоб тоді, коли прийде той день будівництва, нам починати будівництво. Сестри, які будуть організовувати, да, особливо обід на День подяки, будь ласка, останьтеся сьогодні на короткий час. Останьтеся, щоб все організувати так само на День подяки. Так що, сестри, залиштеся сьогодні, добре? Хто готовий підключитися в організації? Я розумію, що всі сестри будуть підключатися, щось готувати, але мають організатори бути, які мають дати знати останнім сестрам, кому що треба готувати. Значить, сьогодні похоронне зібрання на 6 годин. Я так зрозумів, що два хорі буде обслуговувати, молодіжний і старший. Батьки участвують в старшому хорі, ну, а він сам молодий, 25 років, так що і молодь буде приймати участь. Так що, будь ласка, хористи на годину раніше, як я розумію, прийдете, щоб підготуватися до вечірнього зібрання. Ми хочемо це вечірнє зібрання провести як евангелістичним таким методом. Тому що прийдуть його друзі, Едіка, прийде багато молоді. І ми хочемо провести таке служення, щоб зробити такий призив для тієї молоді, щоб вони служили Господу. Для родини Кузьміч, якщо є, я виражаю глибоке співчуття. Розумієш, це трагедія. Розбився їхній син, якому 25 років загинув. Ну і ще таке. Ви знаєте, почти 30 років пройшло, як побудувався молотовний дім в Новолинську, 29 років тому назад. Ну і після того там не було ніякого ще ремонту знаружі. І наші новолинці рішили допомогти, наші браті, які там не осталися, щоб зробили хоч трохи якийсь ремонт. Так що, хто бажає пожертвувати, да, поучаствувати в цьому, цій акції, будь ласка, для Льоні Кальчика здайте фінанси, скільки зможете, ми соберемо фінанси, передамо, і хай вони зроблять ремонт, хоч якийсь непоганий ремонт. Тому що за цих 30 років ще ремонту там не було знаружі. Всередині щось трошки вони робили, і Льоня, коли бував там в гостях, подивився, і трошки бідненький він знаружі виглядає. Так що, будь ласка, хто бажає поучаствувати, це звернення до наших новолинців, які виїхали з Новолинська, то зробіть це. Ну, вроді все. Ну і брати братерської раді, будь ласка, прийдіть на нашу братерську раду на четвер. У мене така поправочка є. За День подяки це буде не 12 жовтня, а 11 жовтня, в неділю. Тому що 16 жовтня для молоді таке оголошення, 16 жовтня це буде п'ятниця, молодь збирається їхати в Каліфорнію. Це буде 16, 17, 18 і 19 число, це понеділок. На понеділок просьба така, щоб ви могли взяти день оф. У зв'язку з тим, що сьогодні є похоронне зібрання, наша поїздка в Портланд, яка намічалася на цю неділю, вона відмінилася. Але ця церква, вони дають нам місце в слідуючу неділю, так що ми нічого не міняється, все так само буде записуватися, можна буде в Сергія Канцемал і Аня
Баранчук. Ви, хто не міг поїхати, ви можете в них записатися. Завтра є молодіжне зібрання, воно буде на 7 годин, і якщо ви хочете в ньому участвувати, можете звернутися до Даніка Бошко. Дякую. Брати з реп-центру, мабуть, мають пельмені, да? Вони там в реп-центрі купили такі машинки, щоб ці молоді хлопці, які проходять реабілітацію, не просто не сиділи так без діла, то вони виготовляють пельмені, везуть по церквах, там вони будуть стояти, де обично стоять. О, і ви можете придбати ці пельмені, о, і тим самим пожертвувати на реп-центр, який є в Евереті. Підійшов до мене брат мій двоюрідний, тільки 2 неділі, мабуть, пройшло, як померла тітя Люба Редько, наша тітя, і каже, вже ми після похорону, каже, слухай, настільки тяжко. Каже, я ніколи не уявляв. Я думав, що от хтось помирає, чи там старший, ну, помер і все, старший, так, так воно треба, так має бути. Але, каже, поки як в сім'ї сталося, як в нас з похорон, то, каже, настільки тяжко. Я хотів просто попросити вас, дорога церква, сім'я Кузьмичів, давайте за них будемо молитися. Я знаю, що скільки б ми не ходили, скільки б ми не говорили їм свої слова втіхи, які б ми слова самі гарні не підбирали, я не знаю, чи вони поможуть. То не старший чоловік, не то, що прожив життя своє і помирає, а то зовсім молодий хлопець і така трагічна смерть, то є тяжко, а особливо батькам. Давайте підтримаємо їх і молитовно саме більше. І коли буде сьогодні вечірнє служіння, прийдемо всі, і те, що ми зможемо, зробимо для цієї сім'ї. А що стоїть вечором? На похоронному зібранні. І ми рішали, так говорили на нашій братській бесіді, яка була в четвер, щоб все-таки допомогти для цієї сім'ї зробити збор сьогодні вечором. Перекрити похорони, скільки ми зможемо, хто скільки зможе. Ну, у нас такі правила, що іншуренс після 20 років не покриває, не допомагає. Ну, а він не був в іншуренсі. То будьте готові для того. Дорога церква, прошу помоліться за моєго сина. Він буде літати зі своєю сім'єю з України на постійне жительство в Америку. Прошу, щоб Господь благословив їх в дорогі і здесь, щоб вони устроїли, сестра Оля. Брати та сестри, я нуждаюсь в ваших молитвах. Помоліться, щоб Бог укріпив мене духовно та тілесно. З подякою, ваша сестра. Дорогі друзі, помоліться, щоб Бог послав устройство з роботою. Дякуємо за молитву, ваші друзі. Дорога церква, помоліться за мою сестру, яка на Україні, щоб милосердний Бог облегшив її болі. І так ще за онуків, щоб Бог остановив їх і дав їм покаяння. Дякую за молитву. Дорога церква, помоліться за моїх дітей і онуків, щоб вони покаялися в своїх гріхах і віддали свої серця Христу і служили йому від чистого серця. Я надіюсь на молитву і допомогу. Дякую за молитви. Пожалуйста, помоліться за Оксану. В неї день народження. Нехай Бог благословить її. Дякуємо за молитву. Дорогі брати і сестри, ми хочемо разом з вами щиро подякувати Богові за нашу благословенну поїздку до Ізраїля, перебування там і щасливе повернення додому. Якщо у когось з вас є така можливість відвідати цю землю, поїдьте, подивіться на ці біблійні місця, ніколи не пожалієте, що поїхали. Дякуємо за молитву, Оля і Богдан Лащинські. В кого є ще нужда, скажіть, і ми йдемо до нашої останньої молитви. Якщо нема, схиляємо наші коліна. Дякуємо Богу. Будь ласка, помоліться за Ізраїль, Україну і Америку. Так є. Схиляємо наші коліна для молитви. Дякую.
Боже святий і праведний, перед Тобою ми, церква Твоя, схилили свої серця і коліна. Дякуємо Тебе за благословений Тобою недільний день, який Ти ще один подарив нашому житті. Боже, Ти дав нам цей день, і Ти благословив його з самого початку, і я вірю, що благословиш і до кінця. Боже, Твої очі над тими, хто люблять Тебе, хто шукає Твого лиця, хто служить Тобі, Боже, Ти таких благословляєш. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі за служіння, яке ми мали сьогодні в домі молитви, в цей ранок, за пісні, які були проспівані, за молитви, за проповіді, за слово Твоє, хліб для нашої душі. Ми Тебе дякуємо, Господь, бо це Твоя забота, Твоя милість до нас, людей на землі, хоча ми того не заслужили. Боже, слава Тобі, алілуя Тобі. Тобі небо співає славу, бо Ти достойний. Тим більше ми церква Твоя, заради якої Ти залишав небо і приходив на нашу землю, Боже, грішну, безбожну, щоб нас спасти, щоб нас примирити з Отцем Небесним, щоб нас назвати своїми дітьми, Боже. Слава Тобі, ми Тебе дякуємо і благословляємо, Господи, і завжди будемо дякувати, Боже, слава Тобі, слава Тобі. Благослови наше служіння, які будуть на протязі цього дня, Боже, особливо вечірнє служіння. Я прошу Тебе за сім'ю Кузьмичів. То велика трагедія, Боже, то велика печаль для батьків, і ми, люди, нічого не зможемо зробити. Наша втіха, ми бідні утішителі, але коли Ти приходиш, Боже, там мир і спокій, там радість приходить, там втіха від Тебе. Потіш цю сім'ю, потіш батьків, братів, сестер, Боже, Ти один це можеш. І всю нашу церкву, Боже, ми теж в переживанні. Чому так стається, Господи, молоді хлопці, і так рано залишають землю, відходять від нас, Боже, хай ніколи такого не станеться в рядах нашої церкви. Ми хочемо бачити наших дітей серед нас, Боже, в хорі молодіжному, які співають, які проповідують, які служать для Тебе ревно, Боже, трудяться для Тебе, вкладають свої молоді руки, свої сили для того, щоб Тебе прославити, тому що ми не знаємо, скільки життя наше продовжиться на землі. Благослови нашу всю молодь, Господи, і хай Твої святі очі завжди оберігають їх на їхніх життєвих дорогах, коли вони сідають за автомобілі, які так скоро їздять, Боже, по цих гарних дорогах. Господи, збережи від всяких аварій, хай такого ніколи більше не станеться. Хай Твоя защита, Твоя охорона, і хай Твоя забота буде завжди над нашими дітьми, над нашою молоддю і над всією нашою церквою. Боже, до Тебе приносимо всі нужди, які були написані на цих бумажках. Господи, прошу Тебе, дякую перш за все за те, що Ти благословив поїздку до Ізраїля. Сім'я Лащівських була, Панас Павло був теж з ними. Дякуємо Тебе, Боже, що була успішною дорога, благословенною дорогою. Вони побачили місця, де Ти колись ходив по нашій землі, і навіть задоволені тим, і кажуть, що хто має бажання, щоб поїхали, подивилися. Дякуємо за те, що Ти завжди допомагаєш і благословляєш, коли ми до Тебе звертаємося. І ми знову і знову бачимо багато просьб з церкви, з народу, які просять Твоєї помочі через церкву, яку Ти чуєш голос, Боже. Благослови тих, які будуть повертатися з України або перелітати на місце постійне проживання тут в Америці. Благослови перельоти, посадки, взльоти. Благослови всіх, де буде знаходитися хтось з нашої церкви. Благослови, Боже, хай Твоя забота і охорона буде завжди над нами. Оксану, за яку написали в неї сьогодні день народження, благослови її. Хай її доля буде благословена під Твоєю опікою, під Твоєю защитою, в Твоїх надійних божественних руках. А за тих синів і дочок, які залишили Тебе, за внуків, за яких написано, які оставили Тебе, Боже, і пішли десь далеко шукати собі щастя в цьому світі, Боже, постукай до таких сердець. Я знаю, що батьки про те моляться, батьки говорять, Господи, і часто наші зусилля, вони є безсильні, але Ти знаєш, як установити, Ти знаєш, як заговорити, Боже, спаси їхні душі, наверни в лоно церкви, Боже, щоб вони були разом з нами і Тебе прославляли, і Тобі служили, і для Тебе жили, Боже. Дякуємо Тебе за благословення.
благословіння, яке ми мали сьогодні, за те, що ти радуєш нас, що ти є присутній з нами. Ти так обіцяв, що де церква твоя збереться в ім'я твоє, то ти будеш серед нас і будеш благословляти. І ти був сьогодні з нами і чув нас голос і наші молитви. Благослови країну, з якої ми виїхали, Україну. Там продовжується неспокійний час, там багато наших братів і сестер страждають, залишили свої дома і не знають, ніхто не знає, коли це все закінчиться і коли закінчиться. Боже, поміч, ми просимо в Тебе і благословіння в Тебе. Ти зроби, поклади кінець цьому беззаконню, цим злим діям, які там проходять. Благослови Ізраїля, Боже, і благослови країну, в якій ми живемо, Боже. Хай Твоя милість буде над цією країною. Прости, Боже, за ті необдумані поступки, які робляться десь вверху, там, в кабінеті президента, де приймаються недобрі закони. Боже, поверни цю країну на дорогу правди, на дорогу праведників, щоб ми могли йти по тій дорозі, щоб ми також були серед цього народу світлом і прикладом. Благослови нас всіх, Боже. А хто звернувся, сьогодні звернув з цієї дороги праведних, Боже, проговори сьогодні до нашого серця, поможи нам навернутися до Тебе, Боже, ближче і ближче до Тебе, тому що кінець праведників – то є вічне життя, до якого ми всі стремимося. Ми Тобі поручаємо наше життя і нашу долю, благослови наш розхід і будь завжди з нами. А вся слава, честь і подяка Тобі, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого Ісуса Христа.